Вітаю в ефірі вечірні новини. Картина дня у погляді наших журналістів. Далі коротко про головні події цього вівторка. Рейтинг президента стрімко падає. Результати опитувань соціологів. На Харківщині п'яний чоловік відкрив стрілянину по компанії відпочивальників. Народна депутатка України Юлія Світлична побувала на одному з кращих в Європі фермерських підприємств, що працює на кордоні Харківської та Донецької областей. Київський міжнародний інститут соціології провів опитування щодо дій органів влади, Кабінету міністрів, Верховної Ради. Серед інших питань також, наскільки люди схвалюють або не схвалюють дії та заяви президента Володимира Зеленського та, відповідно, пропрезидентської партії «Слуга народу». Результати – далі в сюжеті. За новими даними КМІСу, 38% українців схвалюють діяльність Зеленського. В той же час, як не схвалюють 45%. Таким чином, динаміка рейтингу президента різко падає та стає негативною, підкреслює політолог Микита Трачук. На своїй сторінці у Фейсбук він прокоментував рейтинг «зелених», а також надав коментар телеканалу «Р1». В принципі, це було доволі очікувано. Вопрос був тільки в тому, коли це відбудеться. Собственно, почему это происходит? Целый ряд причин, потому что не выполнены основные как бы треки, основные какие-то драфты, да, которые были обещаны или которые электорат считал, что им кто-то обещал. То есть нет какого-то особого прогресса по войне и миру, решению вопроса Донбасса, решению отношений с соседями. Тут не только Россия, у нас проблемы и с Польшей, и с Венгрией и так далее. Кінець епохи бідності так і не наступив, как бы, да, ми бачимо, що неадекватні дії властей во многому во время карантину, коли многі малий бізнес просто обанкротився в то время, як епіцентр отлично работал і президент зустрічав комерційні грузи для епіцентра, це теж многих повергло в шок. Але політолог певен, що це ще не кінець падіння рейтингу президента. Не за горами осінь, підвищення тарифів, і це може ще більше зруйнувати репутацію Зеленського. По різним оцінкам 8% ВВП у нас просто ісчезло во время карантину, і ми це все осінню теж почувствуємо. Коли деньги МВФ кончаться, ми все це почувствуємо. Соответственно, перспективи доволі нехорошие. Я думаю, что рейтинг «Слуги народа», как бы, который до сих пор остается высоким, однако, тем не менее, постоянно падает, он держится в основном на исключительно на личном рейтинге авторитета президента. Соответственно, если падает авторитет президента, что уж говорить про рейтинги «Слуги народа». По данным КМИСа, и сегодня буквально, если я не ошибаюсь, сегодня утром я смотрел Разумкова, рейтинг «Слуги народа» сегодня по стране в целом 25-28, ну, может, где-то 30%. То есть, соответственно, это еще 4 месяца до выборов. Соответственно, когда придет уже осень, тариф и так далее, я боюсь, что этот рейтинг может едва ли не в два раза просесть. Трачук певен, що від президента та в цілому від зелених відвертається насамперед Південний Схід, який і надав їм найбільшу кількість голосів. Поведінка в черговий раз обманутого електорату регіону, зокрема Харкова, передбачити нескладно. Тож прийдешні вибори стануть останнім сумним акордом для «Слуги народу», коментує експерт. Анна Почапська, Макс Артамонов, Дмитро Позняков. Вечірні новини. І зараз на зв'язку з нашою студією доктор політичних наук Ігор Поліщук. Пане Ігоре, я вас вітаю. Вітаю вас. На вашу думку, із чим пов'язана тенденція падіння рейтингу президента Володимира Зеленського та його команди? Я думаю, що ця тенденція є очікуваною, тому що в усіх наших президентах спостерігалося падіння рейтингу через певний час. Я скажу так, що Зеленський і так трошки забарився з цим ділом, але зараз швидкими темпами він надолужує це падіння. І от остання цифра, яку подає Київський інститут міжнародних соціологічних досліджень, значить, сьогодні вже ми спостерігаємо історичний мінімум у пана Зеленського. Це 25% тих, хто має, хто підтримує його і готовий проголосувати. Тобто він вже скотився до ядерного, як ми кажемо, електората, тобто до тих вже таких переконаних виборців, які за нього ще можуть проголосувати. Але ми ж пам'ятаємо цифру 73%, правильно? І 25% – це вже, як кажуть в Одесі, дві великі різниці. Тому сьогодні дійсно йде очікувана тенденція. Я думаю, що вона надалі буде прискорюватися. І от усі соціологи, політологи про це кажуть, що
ну, навряд чи вдасться її переламати, цю тенденцію. Вона буде лише прискорюватися, і я думаю, що там не за горами результат Ющенка 4%. Це ми говоримо за всю Україну. А якщо говорити, наприклад, про Харківщину, наскільки ці цифри, наскільки ці результати відповідають настрою саме у харківському суспільстві, у Харківській області? У Харківській області, можливо, трошки більше, там, ну, 25, скажімо, відсотків, а 27, можливо, відсотків. Але це не той же, знову ж таки, рівень підтримки, який був до цього. Тому тут, знаєте, багато тих, хто розчарувався. От я навіть з особистого спілкування знаю, що люди невдоволені тим, що багато обіцянок було зроблено. Була така, знаєте, намальована казочка певна, що, ну, швидкий мир буде досягнутий, завершена епоха бідності, побудована система без корупції, підвищені радикально соціальні стандарти, там вчителі будуть отримувати 4 тисячі доларів. Але насправді все виявилося навпаки, і люди відчувають, що їх просто обдурили. Так що от на Харківщині, яка відзначається трошки від усієї України чим, що тут трошки більше проросійські настрої в нас є, така категорія виборців, які все-таки симпатизують Росії. А друга особливість, що тут дуже помірковане населення, поміркований такий менталітет, і люди... Вони більше довіряють фактам, ніж, ну, більш раціонально, можливо, ніж в усій Україні іншій. Голосують, вони більше, ну, довіряють фактам, аніж емоціям. І тому тут, я думаю, що перспективи у пана Зеленського не дуже оптимістичні. Багато хто розчарувався і шукає нові проєкти, за які можна буде голосувати, скажімо, на місцевих виборах. Я от знаю, що багато тих, хто розчарувався в Зеленському, вони там схиляються, скажімо, сьогодні до нових політичних сил. Ну, скажімо, той же блок Юлії Світличної «Разом», інші якісь проекти, які тільки про себе заявили, але вони мають авторитетних лідерів, які мають позитивний бекграунд. Тому я думаю, що перспектива є у нових проєктів. Пане Ігоре, а скажіть, будь ласка, от якщо ми говоримо, також продовжуємо говорити про Харківську область, губернатор Харківщини Олексій Кучер, він, власне, є представником президента, так, у Харківській області саме. Скажіть, яку роль, позитивну чи негативну, у цьому падінні рейтингу президента грає губернатор Олексій Кучер? Бачите, пан Кучер, він відзначається чим? Що він все-таки не має авторитету серед місцевої регіональної еліти. Оця чехарда з кадрами. Ми ж бачимо, що він не може спертися на місцеві кадри. Він не від кращого життя ж звертається там то до Вінниці, то до Херсона, дайте мені людей. А це все призводить до того, що еліта не сприймає його як лідера. Він є призначеною особою, але, знаєте, є такий вислів, що не чоловік краще міста, а місто чоловіка. От це іменно про, я думаю, о нашому губернаторі, тому що він, на жаль, ну, не спромігся сьогодні показати ті результати, скажімо, які демонструвала попередня очільниця області Юлія Світлична, яка спиралася на дуже таку фахову команду і демонструвала, ну, доволі високий рівень менеджменту, новітні такі технології, більш демократичний стиль. А тут проблеми з комунікацією, і вони, звичайно, призводять до ефекту, коли регіональний представник президента, по суті справи, це губернатор, він за рахунок того, що є негативний в нього якийсь шлейф, він грає на мінуси і президенту врешті-решт. І от така ситуація, що наш регіон, який завжди мав величезний авторитет, я от сам
коли був на семінарах, ще коли працював в обласній адміністрації, ми приїздили на семінари в адміністрацію президента, і всі прямо там перед Харковом знімали шляпу. Я завжди там автоматично в президіум потрапляв, хоча в мене посада була заступник начальника управління, але я керував тоді начальниками управління там Полтави, Чернігова і так далі. Ну, це вони так вирішували. Тому дуже величезний був авторитет, але сьогодні, на жаль, бачите, трапляється, що Харківщина дає пасе задніх цьому. Дякую, пане Ігоре. Дякую вам за ваш коментар. А я нагадую нашим телеглядачам, що на зв'язку з нашою студією був доктор політичних наук Ігор Поліщук. На Харківщині п'яний чоловік відкрив стрілянину по компанії відпочивальників. В результаті інциденту одна людина загинула, ще одна перебуває у лікарні. Суд обрав чоловікові запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Де зловмисник взяв вогнепальну зброю та чому відкрив вогонь, дізнавались наші журналісти. Інцидент стався ввечері 27 червня в селі Гусарівка Барвінківського району. В лісі біля водойми відпочивала компанія з 15 людей, з яких 5 були неповнолітніми. До них підійшов місцевий у нетверезому стані та попросив підвести його до сусіднього селища. Після відмови між ними виникла суперечка. Ця особа, яка раніше їх не знала, конфліктів з ними не мала, на ґрунті хуліганських мотивів дістав зброю. Пістолет Макарова, який у нього знаходився без передбаченого законом дозволу, і здійснив декілька пострілів. В результаті стрілянини двоє чоловіків отримали вогнепальні поранення. Після госпіталізації один з них помер, інший знаходиться в тяжкому стані. Він отримав 2 поранення, йому ампутували ногу. Зловмисником виявився 53-річний місцевий мешканець. Він ніде не працює. Кілька років тому чоловік притягувався до кримінальної відповідальності за зберігання наркотиків. В суді чоловік визнав, що стріляв по відпочивальниках. Проте, каже, використовував зброю з метою самозахисту. Перепало з компанії п'яної, 10 чоловік, перепало словесна перепалка, матюки і все таке. І все, і прийшлося для самооборони примінити пістолет. Я не прицельно, я зробив воздух предупредительний, а потім вже вони почали біжати, я в сторону вистрілу, 2 парня попали під вистріл. Підозрюваний живе один, розповів, що в день трагедії вживав алкоголь. Компанію попросив підвести його до товариша. Пістолет, говорить, йому дав знайомий з Краматорська. Про скоєне тепер жалкує. Чоловіка житті немає, один інвалід. Що, яке оправдання? Ну, яке? Да, ну, побили сильно, могли б побити ще сильніше. Ну, яка різниця? Може, не було, може, пістолета, може, по-другому все би було. А от в поліції кажуть, що правопорушник припинив стріляти тільки через те, що в нього скінчилися набої. Враховуючи те, що фактично в тій стороні, куди велася стрілянина, знаходилися жінки і малолітні діти, то в принципі могли постраждати інші особи. Наступні 2 місяці чоловік проведе в СІЗО. Наразі правоохоронці встановлюють, де він взяв вогнепальну зброю. Підозрюваний повідомляє, що пістолет йому передав друг, після чого пістолет був закопаний біля смітником підозрюваним. Але в той день він його викопав з власних мотивів. Навіщо він йому був потрібен, наразі невідомо. Слідчі відкрили кримінальні провадження за статтями «Умисне вбивство», «Замах на умисне вбивство» та «Незаконне поводження зі зброєю». Чоловікові загрожує до 15 років позбавлення волі або довічне ув'язнення. Ксенія Ручка, Євгеній Карпенко. Вечірні новини. Народна депутатка України Юлія Світлична побувала на одному з кращих в Європі фермерських підприємств, що працює на кордоні Харківської та Донецької областей. Як родині переселенців вдалося досягти таких результатів? Дивіться у наступному сюжеті. В селі Студенок на кордоні Харківської та Донецької областей працює ферма сироварня «Святогірська коза». Уроженці Макіївки Ян і Ельвіра Гатицькі з кінця 2014 року почали займатися тваринництвом та виготовленням молокосирних продуктів. До цього родина жила на Донбасі, мала великий виробничий бізнес, який там і залишився з початком військових дій, говорить Ян. Біля Святогірська придбав ділянку, де й почав будувати новий бізнес. Зараз із задоволенням приймає гостей. Народних депутатів поки що не було. Жартує
господар. Юлія Світлична, перша. Тут не просто розводять кіз та виготовляють молокосирні продукти. На фермі займаються науковим дослідженням. У 2014 році вперше в Україні тут почали розробляти корми для всіх груп кіз. З плаценти тварин роблять ветеринарні препарати, які недавно отримали міжнародний сертифікат. Розмножуються кози виключно штучним шляхом, а молоко приймається як ліки. Фракція садіна альфа-казеїна, яка велике кількість корові молока викликає у чоловіка алергію, козє молоко лечить алергію. Високі бактерицидні свойства козього молока, благодаря високому содержанню хлору в крові животного кози, в молоке животного кози, коза не боліє ні лейкозом, ні туберкульозом, в отличие від корови. Унікальне животне. Я цим зайнявся благодаря німецьким дослідженням, які я переводив. Я поразився, наскільки це полезне животне для чоловіка. Не кожна ферма може похизуватися 30 сортами сиру. Я їхала сюди, я думала, ви производите не більше 10 видів. 30 для мене – це взагалі… Такі проекти необхідно підтримувати всіма можливими способами, певна народна депутатка Юлія Світлична. На прикладі цієї родини можна започаткувати всеукраїнські проекти підтримки малого і середнього бізнесу. Сьогодні зустрілися із малим і середнім бізнесом, саме сім'я, яка приїхала із Макіївки, і на сьогоднішній день є тимчасово переміщеними особами Ян і Ельвіра, які започаткували своє підприємництво і зараз мають зв'язки із Австрією, із Францією, мають декілька міжнародних нагород і виробляють більш ніж 30 сортів сиру, в тому числі й молоко, йогурти і всю молочну продукцію. Це є приклад того, як можна в Україні розвивати свою ідею і ідею комерціалізувати у реальну справу. А тим часом Ян та Ельвіра планують розвивати свій бізнес. Навіть задумуються створити у селі Студенок туристичний маршрут і спортивно-оздоровчий центр з можливістю іпотерапії. Анна Почапська, Дмитро Позняков, Вечірні новини. Дивіться далі у Вечірніх новинах. У Харкові відзначили 79-ту річницю проголошення акта відновлення української держави. Свято музики на честь закриття 91-го сезону та Дня Конституції влаштували музиканти Харківської філармонії. У Харкові відзначили 79-ту річницю проголошення акта відновлення української держави. Біля каменя на честь самовизначення української нації зібрались представники духовенства, політичних партій та патріотичних організацій. Акт 30 червня 41-го року є великим свідченням того, наскільки мужній, відповідальний крок, зроблений у правильну хвилину, може вплинути на історію нації. Здійснити відновлення держави в 41-му році було нереально. Здається, люди, які йшли на це, прирікали себе на загибель. І справді вони були заарештовані, ув'язнені в концтаборі. Але їхнє слово стало сигналом до боротьби. Не за Німеччину чи Росію, які змагалися між собою, а за Україну і нагадуванням про Україну в тому світі. Якраз і сьогодні, в той час, коли нам нав'язують міфи про те, що війна в Україні йде поміж великими імперськими потугами, між Росією, Путіна і Сполученими Штатами чи Євросоюзом, нам треба пам'ятати, що ми воюємо за нас, за наш народ, за наше майбутнє. І акт 30 червня 41-го року – це дуже потрібне нагадування про це. Як карантин, викликаний пандемією коронавірусу, вплинув на туристичну галузь? В якому стані вона наразі перебуває та за яких умов подорожуватимуть туристи після завершення локдауну? Думки експертів у наступному сюжеті. Через те, що більшість країн поки що не відкрила кордону для туристів, цьогоріч більшою популярністю користуються вітчизняні курорти, каже експерт з питань туризму Ольга Красикова. Якщо говорити про морський відпочинок, то у фаворитах наразі Азовський напрямок. Найбільшою популярністю користується Бердянськ-Арабатська стрілка. Харків'яни поділилися своїми планами на літо. К сожалению, никуда буду здесь, в Харьковской области. Нигде. Без отдыха какого-либо. Нет возможности, времени и всего остального. Нет, мы на даче. Втім, чимало наших співвітчизників цьогоріч з нетерпінням чекають на відновлення закордонного туризму. З 1 липня українці знов зможуть полетіти до Туреччини та Єгипту.
З Харкова також буде літати літаки на Анталію, на Бодрум та на Деламан. Стамбул відкривається теж. З 10 липня харків'ян буде чекати також і Єгипет. З 1 липня до Єгипту можна полетіти з Києва. Звісно, курорти Шарм-ель-Шейх та Хургада. Ці два напрямки, як і Албанія, наразі не потребують від українців жодних тестів. Також на сьогодні відомо, що після повернення з цих курортів не передбачена обсервація. Крім цих країн, наразі українців запрошують Чорногорія, Кіпр, Туніс, але за певних умов. Станом на сьогодні, на зараз, ці країни потребують попередніх тестів, відповідно негативних, на коронавірус. Деякі країни дають можливість, щоб ці тести були не старше, ніж 72 години, деякі 48 годин. Це ПЦР-тести мають бути негативні і бажано, щоб результати цих тестів були зроблені англійською мовою. Щодо цінової політики, то вартість турів приблизно така ж, як і минулоріч, кажуть експерти з питань туризму, і прогнозують, за низьких цін на путівки за кордон цьогоріч очікувати не варто. Причина – туристична галузь через тривалий простій і так зазнала збитків. Туристам потрібно пам'ятати про нові умови подорожі. Прибуття до аеропорту за 3 години до виліту, масковий режим. Є певні особливості і щодо готелів. Заповненість максимум на 60%, дезінфекція номерів, соціальна дистанція на пляжах та інші умови. Про всі тонкощі турів краще дізнаватися перед тим, як ви плануєте подорож у свого туроператора. Ірина Драгусова, Євгеній Сіріков, вечірні новини. Класична музика просто неба. Свято музики на честь закриття 91-го сезону та Дня Конституції влаштувала для усіх поціновувачів музики Харківська обласна філармонія. Бачили захід наші кореспонденти. Вечір неділі. На майданчику перед будівлею Харківської обласної філармонії останні приготування. Музиканти відточують майстерність та чекають на перший концерт за значний проміжок часу. Замість оновленої зали музиканти через карантин гратимуть на вулиці. У філармонії розповідають, за час вимушеної перерви скучили за спілкуванням з глядачем. Это скорее не интересная идея, а вынужденная интересная идея. Хочется поиграть, хочется подирижировать. Конечно, музыканты – это профессия без выходных, мы всегда работаем, всегда занимаемся. И, конечно, очень сложно сидеть и ничего не делать. И, конечно, каждый индивидуально занимается, но самый главный наш голод – это общение с публикой. Карантин вніс свої корективи. Музиканти дотримуються дистанції і сидять не парами, а по одному. Втім, говорять, незважаючи на всі труднощі, налаштовані на гарний виступ. До того ж, як виявилося, рідні стіни допомагають і на вулиці. Наши пращуры строили в таком месте зал, и так площадь сделана. Оказывается, вот мы выставили микрофоны и тут же от них отказались. Мы будем играть сегодня без микрофонов. Вот вам начало новой идеи, нового цикла, который, наверное, мы будем тут играть на этой площади. Она довольно большая, очень уютная, где замечательная акустика, все слышно. Для подружжя скрипалів Олени Рой і Дмитра Амстібовського цей сезон двічі визначний. 20 років подружнього життя і 20 років гри у оркестрі. У них музична родина. У оркестрі також грає батько Дмитра. Майстерності гри на скрипках навчаються їх діти. Ви знаєте, ми, мабуть, вже так соскучились, так хотілося. Взагалі, це дуже приємно вместе поіграти. Поработати на публіку, да, наконец. І... Вот знаете, как сказать, творчески себя показать. Ну, вот к этому привыкаешь. Музика Моцарта, Штрауса, Дворжака, Брамса, Чайковського, а ще найкращі українські пісні у виконанні симфонічного оркестру Харківської філармонії. Послухати виступ музикантів прийшли харків'яни різного віку. Я очень часто стараюсь, по крайней мере, посещать концерты нашей Харьковской филармонии. Это закрытие сезона, достойное закрытие сезона. Очень соскучились, да, очень соскучились. Соскучились за культурной жизнью нашего города. Поэтому, когда узнали, что можно хоть на улице послушать, решили прийти сюда. Это очень прекрасно, что в нашем родном городе, в городе Харькове, звучат прекрасные вечные мелодии. И люди с удовольствием пришли, отдыхают, слушают прекрасные произведения. И спасибо большое коллективу за такой прекрасный вечер.
Обласній філармонії вже готуються до нового 92-го сезону та говорять, у них дуже багато цікавих ідей, які хочеться втілити. Отже, музиканти сподіваються, що нова зустріч з глядачами відбудеться зовсім скоро. Ірина Драгосова, Макс Артамонов, вечірні новини. На сьогодні все. Це були вечірні новини і про погоду. Завтра у Харкові малохмарно, а стовпчик термометра покаже 27 градусів вище нуля. А я бажаю вам гарного вечора та не забувати, що життя прекрасне за будь-якої погоди. Побачимось!